За програмою президента України Володимира Зеленського, велике будівництво у Закарпатті працюють над покращенням дорожніх артерій. На автошляху міжнародного значення М06 Київ-Чоп відновлюють різні ділянки у межах поточного, середнього та капітального ремонтів. На Ужгородщині у селі Холмок біля пішохідного переходу встановили шумові смуги. Це один із дієвих способів організації безпечного руху. Завдяки вібраціям, які виникають під час наїзду на смуги, водій стає уважнішим та знижує швидкість. На маршруті М06 велика інтенсивність руху, тому така розмітка знизить вірогідність ДТП, наголосили вода. Також триває поточний середній ремонт автомобільної дороги Р-21 Долина-Хуст. Основні роботи на маршруті регіонального значення уже виконані. Зараз дорожники здійснюють точкування краєвої розмітки, встановлюють водовідвідні лодки, розчищають та зміцнюють узбіччя. Як інформують у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, на ділянці маршруту поблизу села Березово влаштували низові та верхові підпірні стінки із габіонів. За амбітної ініціативи глави держави у 2021 році усі 83,8 кілометра траси Долина-Хуст у нашій області мають бути відновлені. На Рахівщині у селі Ділове вже уклали вирівнюючий та фінішний шари асфальтобетону. Нанесли розмітку та облаштували узбіччя і пішохідні зони. Про це повідомляє голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. Як зазначають у підрядній організації, завершити роботи на маршруті планують до кінця поточного року.